Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Ріма. Ну що, перший день народження в Канаді? Мені 27 років. Блін, 27, мені скоро 30-ка, Вітя. Ще 3 роки. І пропоную вам, як завжди, провести цей день разом зі мною. Сьогодні ми їдемо в гори. Місто Калгарі, їдемо в Банф. Не знаю, що буде, не знаю, який взагалі маршрут і план дороги, тому що ми їдемо перший раз, їдемо з нашими знайомими. Впевнена, що поїздка буде класною, так що готуйте чайочок, кофійочок, підписуйтесь на канал, це буде найкращий подарунок взагалі, ставте лайк і поїхали. Сьогодні у нас погода мінус 10 градусів, вдягаюся плюс-мінус тепленько, але не дуже. Беремо з собою ковзани, гарний настрій і 27 років. Поїхали! В'їзд в національний парк Банф коштує 21 долар за день, це за сім'ю або за групу, тобто до 7 людей. Можна купити абонемент на рік, який коштує 145 доларів. Мабуть, в наступному році ми купимо абонемент на рік, побачимо, як складеться наше життя в Калгарі. А якщо ви одна людина, то ви маєте заплатити 10 доларів 50 центів, це за один день за одну людину. Ось такі ціни, а до 17 років взагалі безкоштовно. Ну що, ми вже приїхали, їхали ми 2 години. Спочатку у нас зупинка озеро, Лейк Луїз, а потім побачимо. Куртку вдягни. Кстати, тепло. Так, з собою на озеро ми взяли ковзани. Це для тих, хто казав, для чого купувати ковзани, якщо завжди можна взяти в оренду. Для чого завжди платити в оренду, якщо можна купити за 90 доларів ковзани? Да, воно того варте. Сказати, що я в захваті, це в принципі нічого не сказати. Я вже взула ковзани. Тепер йду на каток. Боже, виглядаю пінгвінчиком збоку. О, боже, чуть не впала на снігу. Ось тут такі лавочки, і просто там я залишила взуття, до речі, десь тут, біля людей якихось. Взагалі-то це все озеро також, але це тут воно очищене для того, щоб кататися. У мене камера не встигає за тобою. Thank you.
Коротше, хочете прикол? Не змогла я кататися на цьому льду, тому що він погано взагалі почищений на це озеро. І все, я просто не можу. Я йду призуватися і просто ходити по озеру. І дивитися, як катається Вітя. З приводу погоди. Тепло. Ну, не так, що прям літо, знаєте, але якщо кататися на ковзанах, скільки я 5 хвилин покаталася, і мені стало жарко. Я прям захотіла зняти курточку. А так вообще клас. Ви уявляєте, що я стою прямо на озері? Озеро шириною наче 2 кілометри, довжиною 2 кілометри, а ширина десь 1 кілометр. Боже, тут один Вітя, коротше, показує майстер-клас. Більше так ніхто якось нормально не може кататися. Ну, я розумію, чому. Ми вже накаталися, зробили класні фото. І зараз вирішили зайти ось цей знаменитий готель. І щось подивитися, якісь сувеніри або ще щось. Дивіться, скільки тут снігу взагалі по коліна. Ялинки. Ресторан. Ось магазинчики. Різні печива. Сироп кліновий. Шапка. $24. Ще ми знайшли бівень мамонта. Але тут закрито чомусь. Скільки? А де 33 тисяч років тому? Це типу, якщо внутрі зайдеш, ти можеш купити. Скільки він буде коштувати? Якщо чесно, очікувала більшого. Боже, як сонце світить, треба терміново окуляри. А зараз ми збираємося до каньйону Джонстон. Там зробили все для того, щоб люди змогли насолодитися красою. Зробили спеціальні подіуми, які прикручені до самого краю каньйону. Зараз все з вами побачимо на власні очі. З приводу машини ми зараз напишете, як орендували. Ми не орендували машину, це машина нашого друга. Ось, так що як орендувати машину поки що ми не знаємо, але в подальшому плануємо це зробити. До речі, з приводу зв'язку, коли їхали по трасі від озера, то дуже часто пропадав зв'язок. Так що скачайте краще офлайн-карту. І все так, то проблем ніяких немає. Багато знаків є. Ми ось тут, а нам треба йти аж сюди, 5,5 кілометрів. Я думаю, що ми справимося, погода гарна, сонечко світить, не сильно холодно, але я взяла рукавички, шапку. А зараз саме час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це буде найкращий подарунок з вашої сторони. І зимою тут гарно, а літом тут буде ще в рази краще. Джонстон каньйон був названий в честь золотошукача, який і наніс на карту цей самий каньйон під час Першої світової війни. Дорогі підписчики. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь.
Ставте лайк. Ставте лайк. Всього найкращого. Всього найкращого. Ми пішли далі. Ми пішли далі. Молодець. Молодець. Этот. Писали в коментарях. Моргни, якщо тебе тримають в заручниках. Печера. Let's go. Вау. Реально. Так вниз туди спускається. Загубила рукавичку. Добрі канадці мені підсказали, де вона. Поставила її на заборчик. Було все в руках. Треба було брати рюкзак з собою. Я просто думала, що буде дійсно холодно. Але ми вже так довго йдемо і не холодно. Так, піднімаємося далі наверх. І я зараз вип'ю на свої льохкі. Кошмар. Треба було на ноги купити спеціальні такі насадки, щоб не скобзити. Скажу чесно, вже стає трохи жарковато, так як ми весь час то вниз, то вверх підіймаємося. Вверх дуже тяжко, хоча це по факту десь 2 метри піднятися. І все, все, це я піднімаюся, ну буквально 2 метри. Все, я втомилася. Я так розумію, що тут ми ще вище над рівнем моря, чим було на озері. На озері було більше 1750 метрів, а тут загуглю, покажу на екрані, можете побачити. А це тільки початок. Клас! Йдемо далі. Та їх тут багато. Вон там внизу. Ось тут ще є. Ні, не падай. Ми вирішили пройти тільки пів шляху,
на верхню точку цей раз не будемо підійматися, йдемо далі. Тобто спускаємося вниз. Але навіть те, що ми побачили, це вже того варто. Стежки були побудовані вздовж всього каньйону. Нещодавно їх модернізували щодо правил безпеки. І тепер це один із найкрасивіших місць, які варто відвідати під час того, як ви їдете в національний парк Банф. Так, зараз ми приїхали в сам Банф, в місто, припаркувалися, зараз ідемо десь поїмо. Тут вже прохолодніше стало, обираємо куди піти поїсти. Вау! Та тут куди не подивись, всюди гарно. Так, знайшли якийсь ресторанчик. Йдемо сюди. Так, ну це більше схоже на бар, так що сьогодні покажу, як виглядає справжній канадський бар. Ось такі ціни. Так, 15 доларів. Середня ціна 18. Так, адекватні ціни, в принципі. Зараз будемо щось обирати. Покажу вам атмосферу канадського барчика такого. Тут багато фото. Нам принесли їжу. Ось така моя тарілка. Це курка, картопля фрі. Ну, виглядає не дуже апетитно, але ми все-таки в барі, а не в ресторані. Добре. Ми вже поїли, я вдягнулася тепліше, заплатили ми 69 доларів, це за двох. Я свою порцію не доїла, бо вона дуже велика була. І тепер можна йти і спалювати калорії. Ми вирішили піти подивитися сувеніри. Капелюхи разом з футболкою 30 доларів. Да, мені теж подобається. Дивіться, типа номерні знаки. Банф, Канада. 9 доларів, 99 центів. О, дивіться, скільки термосів. Ось такий, мощний. 44 долари. А ось такий 24. 24,99 взагалі-то. Якась легка, я не знаю чого. Воно просто воздушно. Дивіться, просто ось так стоїть домик. Чийся. Такі будиночки місцеві. Ні, ось диви, тут теж криша така, як в Калгарі. Розповім наші точки сьогодні. Перша точка – це було озеро Лейк Луїс. Друга точка – це був Джонсонс каньйон. І третя точка – саме місто Банф, центральний парк. Непогано би мати будинок. Ось, дивіться, який маленький домик. О, білка. Де білка? Дивіться, який гарний будиночок. Ось, до речі, білка сидить на пеньку. Та побачив білку, пишіть в коментарях. Йдемо далі. Ось також будиночок. Без забору, без нічого. Стоїть собі тут. Ось ще один будиночок. А зараз ми з вами дійшли до знаменитого готелю Fairmont Banff Springs. Так, ті, хто додивився це відео до цього моменту, це просто не зря. Я біжу, щоб вам це засняти. Дивіться, їх троє.
І ще зараз дитинка одна прийде. І вони просто собі гуляють біля замку, до речі, класно. Цей замок – це насправді готель. Він був побудований випадково, коли залізничники натрапили на декілька мінеральних джерел. І генеральний директор канадської тихоокеанської залізниці вперше задумався про будівництво великого готелю в канадських Склястих горах. І готель так і називається Banff Springs, що означає «готель у Склястих горах». Ось точна адреса замку. Ми будемо заходити всередину. Так, ось так виглядає хол. Дуже атмосферно, оці ліхтарики ззаді. О, вау. Don't touch, Даша. Дивіться, які трони. Цей медвідь десь коштує 6 тисяч доларів. 50 тисяч доларів за орла. Ось за цього. Я не знаю, хто купляє ці речі, але я хочу бути продавцем в такому магазині. І казати, що я продала орла за 50 тисяч доларів. Ну що, друзі, а на цьому все, наша невеличка подорож. Вау! Не закінчилося ще. Наш друг вирішив нас провести додому. Ну що, друзі, наша подорож доходить до свого завершення. Збираємося ми вже їхати додому. Дякую, що були цей день зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ви знаєте, що робити. І бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Бувайте. Знаєте, це був найкращий день за останній рік. Війна змінила кожного з нас. І я зрозуміла, що життя не треба відкладати на потім. Цінуйте кожен день.